Більше 85 тисяч підписів за 4 дні зібрала електронна петиція з вимогою звільнити українського політв'язня Олега Сенцова. Відеозвернення із закликом підписати петицію записала двоюрідна сестра українського режисера. За її словами, Сенцова можуть звільнити тільки політики. І кожен, хто хоче допомогти Олегу, може поставити підпис під зверненням до них. Другий місяць він голодує, вимагаючи звільнити всіх українських політв'язнів. Кожен день його здоров'я стає все гірше і гірше. На цей момент є загроза, що у нього відмовлять нирки. У будь-який момент можуть застосувати примусове годування, що навіть в Росії прирівняне до тортур. Українського режисера Олега Сенцова затримали в березні 2014 року російські спецслужби в Криму. На підставі сфабрикованих доказів його звинуватили в підготовці теракту на півострові. У серпні 2015 року російський суд засудив українця до 20 років колонії суворого режиму. 14 травня український режисер оголосив безстрокове голодування, вимагаючи звільнити всіх українських політв'язнів з російських в'язниць. Понад 3 тисячі цивільних осіб загинули з початку агресії Росії на сході України. Від 7 до 9 тисяч були поранені. Про це на брифінгу у Києві повідомила глава моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Фіона Фрейзер. Вона зазначила, у період з 16 лютого по 15 травня цього року спостерігачі уперше задокументували 5 випадків, коли цивільні особи на Донбасі стали ціллю для обстрілу свідомо. Ми глибоко стурбовані тим, що протягом цього звітного періоду вперше задокументували 5 випадків, коли цивільні особи свідомо стали ціллю, тобто в них цілилися зі стрілецької зброї, четверо з яких – працівники Донецької фільтрувальної станції. Всього 8 осіб були поранені під час таких інцидентів. Це абсолютно неприйнятно. Наведення зброї на цивільних осіб – серйозне порушення міжнародного гуманітарного права. Якщо такі випадки буде доведено, це буде представлено як військовий злочин. 17 квітня під вогонь бойовиків потрапив автобус з робітниками Донецької фільтрувальної станції. 5 співробітників були поранені. Станція забезпечує водою понад 350 тисяч абонентів Донецька, Авдіївки, Ясинуватої та інших населених пунктів по обидва боки лінії зіткнення. За час бойових дій станцію неодноразово обстрілювали. В Україні виявили нову схему незаконного ввезення нафтопродуктів через танкери в нейтральних водах. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, через численні схеми контрабандистів Україна втрачає до 4 мільярдів доларів на рік. Кабінет міністрів України запропонує Верховній Раді повернути кримінальну відповідальність за контрабанду через державний кордон. В Україні діє ще одна схема, яку ми виявили і з якою будемо боротись. І нам потрібні тут об'єднання зусиль всіх правоохоронних структур. Це так зване ввезення абсолютно незаконно нафтопродуктів на територію України. Хочу вам на весь світ сьогодні повідомити, що в нейтральних водах України заходять танкери з паливно-мастильними матеріалами. Потім до них підходять невеликі за ємкістю судна, забирають ці паливно-мастильні матеріали без жодного розмитнення, без жодних легалізації цього товару. Він потім потрапляє по тіньовим схемам на автозаправні станції. Космічна компанія Firefly Aerospace українського підприємця Максима Полякова отримала замовлення на випуски ракетоносіїв. Згідно з цим замовленням, з 2020 по 2022 рік малогабаритні ракети «Альфа», які виготовляє компанія, виведуть на орбіту супутники. Домовилися про 6 запусків. Деякі компоненти ракетоносіїв будуть робити в Дніпрі. Там 17 травня відкрили філію компанії Firefly Aerospace. Устаткування центру дозволяє проєктувати і виробляти елементи конструкції ракетної техніки легкого класу. Вона може доставляти на навколоземну орбіту до 500 кілограмів вантажів. Головний офіс компанії знаходиться в Остіні, штат Техас.